Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Пане Володимире, я рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Це в цілому важливо для нашої роботи. І думку таким чином, зокрема, Володимира Фітьо зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Пане Володимире, генерал Сирський нещодавно повідомляв, що обстановка на Бахмутському напрямку є вкрай напруженою, і говорив про те, що ворог намагається розвинути наступ на Часів Яр. Скільки там сили тримає ворог? Розкажіть, будь ласка, чи застосовує ворог там нову тактику? Яка ситуація? Так, в дійсності ворог намагається наступати взагалі на всіх напрямках в смузі відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Хортиця. Бахмутський напрямок не є тому виняток. За минулу лише добу там було відбито 6 ворожих атак. Ворог намагався атакувати поблизу Богданівки, Кліщіївки, завдав один авіаційний удар, застосував 40 дронів камікадзе і відповідно здійснив 681 обстріл по нашим захисникам. 125 рашистів на цьому напрямку було ліквідовано, знищено 82 одиниці військової техніки, серед яких 2 БМП, одне бойова броньована машина, міномети, гармати і інша техніка. Загалом на Бахмутському напрямку ворог сконцентрував сили близько 63,5 тисяч своїх військових. Щоб ви розуміли, в Хортиці, в смузі Хортиці загалом ворог сконцентрував близько 200 тисяч своїх військовослужбовців. Намагається атакувати, намагається знаходити слабкі місця в нашій обороні. Йому на це поки що це не виходить. Загалом активні наступальні дії російські окупанти розпочали ще на початку жовтня 2023 року. З того часу ми бачимо, що якихось успіхів важливих, стратегічних, вони не досягли, мають лише деякі покращення тактичного становища на усіх напрямках. В принципі, до таких дій ми готувалися, ми бачили, що будуть наступальні дії, відповідно, по всій смузі відповідальності Хортиці здійснювалися заходи для того, щоб не дати ворогу пройти далі. Тому якихось успіхів на Бахмутському напрямку теж в нього немає. Але ми розуміємо, що напрямок руху ворога зрозумілий, це є Часів Яр. Вони хочуть висунутися на це місце. Це вже відкривається плацдарм для подальшого наступу на інші міста Донецької області та вихід на адміністративні межі Донецької області. Тому ворог далі, чим зараз він є, не проходить. Наші захисники, знову ж таки, на цьому напрямку в активній обороні, за кращої нагоди переходять до наступальних дій, покращують своє тактичне становище. Володимире, якщо дозволите, я уточню, ви сказали про те, що з жовтня розпочався наступ росіян. Чи можна говорити про те, що ось він вже захлинувся, чи ще поки що рано так констатувати? Наразі рано говорити такі речі, тому що ми воюємо з дуже сильним ворогом, який має дуже багато ресурсів. Тобто, як в зброї, так і в людських, в людському ресурсі. Тобто, в них немає проблем з людьми. Ми бачимо, що підрозділи їх укомплектовані, і вони намагаються, продовжують наступати. Тобто, від своїх намірів, незважаючи на великі втрати, вони не відмовляються. До речі, щодо втрат, станом на 28 число в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця ворог втратив 10530 своїх військовослужбовців, це вбитими та пораненими, та понад 1394 одиниці техніки, серед яких тільки лишень танків знищено або ушкоджено 169, бойових броньованих машин 326, та гармат та мінометів 286. Це станом на 28 число. Бачимо, що з такими втратами ворог не зважає на ці втрати та продовжує проводити свої наступальні дії. Куп'янський напрямок. Чи можна говорити про те, що він є наразі найгарячішим на сході фронту? Чи так не можна сказати? Так, це один з найгарячіших напрямків. Він був такий з початку російського наступу, з
жовтня місяця 23-го року ворог тут намагався наступати. Першочергова його мета це населений пункт Синьківка, з якого відкривається вже після захоплення якого відкривається плацдарм для наступу на Куп'янськ, Куп'янськ, Козловий. Це в свою чергу були важливі логістичні хаби під час попередньої окупації, через які окупанти здійснювали постачання свого війська провіантом та боєприпасами. Відповідно, ми бачимо, що наступаючи на Синьківку з північного заходу, успіхів окупантів не здобули. Вони відповідно змістили дещо акцент і мають незначне покращення тактичного становища. Це вони взяли селище Крохмальне, наші захисники перейшли на більш вигідні позиції на цьому біля цього селища. Це селище до повномасштабного вторгнення мало населення всього-навсього 45 чоловік. Ось і зараз точаться бої поблизу населеного пункту Табаївка. Це теж Міністерство вбивств Російської Федерації заявили, що вони вже його захопили. Насправді це є не так. Поблизу цього населеного пункту точаться запеклі бої. Ворог несе там втрати, і відповідно наші захисники намагаються витіснити ворога на попередній позиції, тому що саме селище Табаївка це ще менший населений пункт, як Крохмальне, знаходиться вкрай невигідних. Вкрай невигідному становищі, тому що воно в низині, плюс болотиста місцевість, і хто займе це селище, буде одразу поставлено в таку ситуацію, як мішень в тирі, буде просто розстрілюватися. Що, в принципі, росіяни і спробували зробити. Вони пробували зайти, відповідно, одразу понесли там великі втрати, і зараз якраз там тривають бойові дії. Тобто незначне певне просування ворога там є, я правильно розумію? Ну, звичайно, це все на що, що вони змогли спромогтися протягом 4 місяців повномасштабного такого наступу в нашій смузі відповідальності. Часом ворог також здійснюється наступальні дії та на Лиманському напрямку. Там відбуваються бойові дії поблизу Тернів та Ямполівки. Загалом за минулу добу ворог було відбито на цьому напрямку 12 ворожих атак. Це населений пункт Синьківка, Табаївка, Терни, Ямполівка. І тут ворог за минулу добу намагався нас атакувати з повітря 7 разів авіацією своєю, використовував як штурмову, так і бомбардувальну. Скидав керовані авіаційні бомби в районі Серебрянського лісництва. Я вже неодноразово наголошував, що ця зброя не є настільки точною, наскільки вона несе руйнівний ефект. Також було застосовано 34 дрони камікадзе по українських захисниках та здійснено 797 артилерійських та мінометних обстрілів. Бачимо, що кількість обстрілів на обох напрямках значно зросла. Противник намагається активно використовувати артилерію. Але незважаючи на це все, наші захисники ліквідували за минулу добу 358 окупантів. Це гарний показник. Це свідчить про те, що зараз ворог намагається здобути перед виборами в Росії хоч якісь перемоги. Особливо йому приємно, коли це перемога, там невеличке просування, але воно має адміністративну назву, таке як Крохмальне, Табаївка. Вони це намагаються продати своєму глядачу як надзвичайно велику перемогу, прирівнюючи чуть ли не до взяття Берліна, тому що іншим чимось похвастатися, похизуватися своєму електорату перед виборами немає чим. І треба буде, мабуть, колись все ж таки пояснювати, куди ділись майже 400 тисяч військовослужбовців і чому зараз на цвинтарах по всій Росії з'являються багато-багато могил, а ще скільки не з'явилися, тому що скількох вони ще своїх вбитих та поранених не забрали з поля бою, це вже інше питання. Чи загрожує Харкову повторний наступ? Чи є ворог такий план? Ворог від своїх планів захопити всю Україну не відмовився. Це так, це є факт. Але щоб зараз йти на Харків, необхідно росіянам провести ряд заходів підготовчих. І ці заходи провести в умовах сучасної війни без того, щоб ми їх не побачили, неможливо. Тому ми бачимо, яка кількість зараз російського війська перебуває на північному кордоні, неподалік Харківщини.
ми бачимо, скільки є військ на Куп'янському напрямку, і відповідно для харків'ян зараз немає причин непокоїтися через напад ворога з півночі Харківщини. Там є інженерні споруди, там є лінії оборони, там є сили оборони, які там знаходяться. Щоденно прикордоння Харківщини обстрілюється, там також ворог завдає артилерійських ударів, там завдаються і мінометні обстріли здійснюються, FPV-дрони, але наші захисники там укріплюються, є усі необхідні засоби, тому, в принципі, для харків'ян не варто перейматися через північний кордон. Варто дослухатися до сигналів повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що зараз ворог активно використовує ракети для обстрілу міста, і от бачимо, вчора було застосовано навіть шахеди, в принципі, що давненько такого не було, щоб по Харкову прилітали шахеди саме. Володимире, ви, от, зокрема, сказали про оборонні споруди так на північному кордоні, а ви раніше в своїх ефірах теж говорили про те, що ведеться будівництво фортифікаційних споруд, і ви сказали в ефірі таку фразу, що сили оборони готові реагувати на випадок чогось. Так, а ось випадок чогось, що ви мали на увазі? Ми знову ж таки говоримо про те, що росіяни від своїх планів захопити всю Україну не відмовилися. Відповідно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких подій. Тобто основний принцип – надійся на гірше, вийде краще, буде краще. Тобто розглядаються будь-які варіанти, будь-які сценарії розвитку подій. Тому ми маємо готуватися до всього. І робота з побудови, укріплення оборонних рубежів, вона триває по усій лінії фронту, вона триває на кордонах, вона триває цілодобово і весь час, тому що ми розуміємо, що є нові виклики, і відповідно на них треба реагувати в інженерному обладнанні оборонних споруд в тому числі. Скажіть, будь ласка, чи використовував ворог на сході північнокорейські боєприпаси? Чи зафіксовані такі випадки? Яка в цілому ситуація у росіян із артилерійськими боєприпасами? Чи можна говорити про те, що в них є певний брак чи не? Ви знаєте, корейські боєприпаси північнокорейськими було зафіксовано по Харкові приліт однієї ракети, який документувався. Це були відповідно певні навіть відкритих джерелах. Щодо наявності таких боєприпасів, в них це, напевно, краще у моїх колег з головного управління розвідки запитатися. Тому що коли вже прилітає снаряд на позицію, ви вже не побачите, чи він був північнокорейський, чи він російського виробництва, тому що все ж таки він вибухає і несе руйнівну силу. Але бачимо по кількості обстрілів артилерійських та мінометних, що вони лише збільшуються. Тобто про брак якихось снарядів ми зараз говорити не можемо. Пане Володимире, якщо дозволите, ще хочу поговорити з вами про щодо мобілізації. Відомо вже про те, що Кабінет міністрів вніс на розгляд парламенту оновлений так проект закону. Президент Володимир Зеленський раніше говорив про те, що він чекає справедливого закону, а також називав неправильною ситуацію, коли на вулицях чоловіків сили ловлять, так і він акцентував увагу на те, що потрібно все це замінити цифровізацією. От з вашої точки, і вже відомо про те, що у цьому оновленому законопроекті планується ввести електронний кабінет призовника військовозобов'язаного, і повістки приходитимуть також у електронний кабінет призовника. З вашої точки зору, скажіть, будь ласка, цифровізація здатна змінити ось цю ситуацію, як ми бачимо на вулицях? Ви знаєте, не люблю ніколи обговорювати законопроекти, тому що я ж не є їх автором, але всюди, де є менше втручання людини з обох сторін, відповідно, ризик для якихось зловживань, він, звичайно, менший. Ось тому будемо мати надію, що перший крок в покращенні мобілізації, він вже зроблений, тому що прийнятий закон про обмін даними між різними реєстрами. Зараз ми чекаємо, коли цей закон почне працювати в повну силу, коли буде імплементація його в якісь реальні вже дієві механізми обміну цими даними. Це набагато спростить самим військовозобов'язаним їхні права, тобто відпаде вже така можливість, потреба, вірніше, що треба буде там ходити, весь час уточнювати свої дані, дані будуть автоматично, в принципі, отримуватися працівниками ТЦК та СП. І для самого ТЦК та СП вивільниться дуже великий ресурс,
які зараз витрачаються на заходи оповіщення. Тобто, тому що ТЦК та ЕСП – це не тільки мобілізація, це ще робота з родинами поранених, це робота з родинами загиблих, це різна робота, відповідно, ресурси з якої забиралися саме на проведення заходів оповіщення. Звичайно, цифровізація і відповідальне ставлення наших військовозобов'язаних до та розуміння, що зараз в Україні відбувається війна, і нам треба перемогти сильного ворога, і для цього нам, відповідно, треба докласти зусиль. Скажіть, будь ласка, сухопутні війська, яких найбільше спеціальностей потребують? Зараз, в принципі, формується багато бригад, формуються нові підрозділи. Відповідно, наші військовослужбовці, які зараз знаходяться на фронті, теж потребують відновлення після поранень, відновлення після 2 років війни. Тому, в принципі, зараз перелік професій, які є, всі фахівці затребувані. Але якщо військовозобов'язаний хоче обрати якусь професію, яка йому більш до душі, яка йому подобається, чи яка відповідає його фаху, який в нього є, він може станом на зараз це зробити самостійно. Для цього йому треба звернутися, знайти той підрозділ, який його цікавить, запитатися, чи є там та вакансія вільна, на яку він хотів би попасти. Якщо така вакансія є, взяти письмове відношення, звернутися в ТЦК та СП, і є така форма проходження військової служби, як контрактна. Укласти контракт до оголошення демобілізації, і він попаде саме на цю вакансію, саме в цей підрозділ, який він вибрав. Після проходження базової військової підготовки, якщо він такої не має, він попадає в цей підрозділ, з яким він уклав контракт. Володимире, от, а можете, скажімо так, ну, розбити ось ці міфи, тому що от мобілізовані, так, які тільки потрапляють, от є така думка про те, що вони бояться або там переживають, що як тільки людина потрапляє, так і мобілізували, то її відразу відправляють на фронт. От можете пояснити цей механізм, що так не відбувається, що спочатку людину готують? Самий основний міф, який російська пропаганда поширювала, це те, що перша повістка відразу на війну, відразу в якусь гарячу точку. Насправді це не так. Перша повістка – це означає те, що вам необхідно з'явитися у ваш ТЦК та СП, або в цей ТЦК, який вказаний в повісті, якщо ви в іншій частині країни, не за місцем реєстрації, для уточнення ваших військово-облікових даних. Ви приходите, відповідно, з документами, які вказані в повісті, надаєте про себе інформацію. Якщо є причина для отримання відстрочки, ви надаєте цю причину. І лише тоді, коли за станом здоров'я ви підходите, не маєте причини отримання відстрочки. Зараз ви затребувані в Збройних силах або в силах оборони, тільки тоді ви отримуєте другу повістку, так зване мобілізаційне розпорядження, по якому ви вже маєте з'явитися в збірний пункт. З збірного пункту вас відправляють в навчальний центр, з якому ви проходите навчання мінімум 1 місяць. Це є базова військова підготовка. І цей термін навчання може бути більший, якщо, наприклад, фах, який ви освоюєте, він, наприклад, там має більшу програму, тобто фах складніший, наприклад, навідник танка, або там артилерист, або оператор дронів. Відповідно, навчання буде проводитися ще довше, відповідно, там 2 чи 3 місяці. І лише після цього вже мобілізований відправляється в свій підрозділ, в якому він буде проходити військову службу. Якщо дозволите, ще одне питання. Жінки в армії, от крім так медичних спеціальностей, де жінка себе ще може знайти в армії? В принципі, будь-де. Якщо зараз великий перелік професій є відкритий для представниць жіночої статі, можна з'явитися до ТЦК та СП, відповідно поцікавитися, які зараз є вакансії, тому що ми бачимо, є і мінометниці, є і навідники гармат, є командири гармат, є командири бойових машин, тобто багато-багато професій, які зараз відкриті для представниць жіночої статі. Крім того всього, Збройні сили – це не тільки передова, тому що Збройні сили – це ще велика логістична структура, яка забезпечує саме
дії передових підрозділів. Це для цього можна з'явитися в свій ТЦК та СП, там або будь-який ТЦК та СП, подивитися наявні, які є вакансії, а так само зараз є на платформах, які займаються хедхантингом, тобто там, із якими уклало меморандум Міністерства оборони України, і можна подивитися, які зараз є доступні вакансії в різних військових частинах. Володимире, я щиро дякую вам за всі ваші детальні відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступної зустрічі. Пане Володимире, щиро дякую. До побачення.